Таємниця козацької шаблі. Повість скорочено, розділ перший, у якому з'являється Машка. Біля під'їзду стовбичив татів приятель пан Богдан, історик, мандрівник і взагалі вельми цікавий чоловік. Він заосміхався, побачивши тата за кермом. О, панство руснаки купили собі авто і зрадів і здивувався він. Еге, кивнув тато, знову просяявши, мов повен місяць на небі. Поїдемо на море своїм ходом. Гм на море, повторив пан Богдан загадковим голосом, що обіцяв цікаве продовження. Мама запросила гостя в хату, і невдовзі вони сиділи за обіднім столом, смакували борщем і свіжими пампушками і обговорювали мащені достойності. І тоді пан Богдан сказав таке, від чого наталечена душа затрепетала. Добре, що ви придбали машину, сказав він. Тепер ви зможете врятувати одну дуже цінну старовинну річ, нашу історичну реліквію, якій загрожує небезпека, а то й навіть знищення. Розділ другий, у якому з'являється патріотично налаштований привид. У квартирі пана Богдана на Русанівці уподобав собі з'являтися один привид: дуже патріотично налаштований. Зазвичай то траплялося в дні національних свят чи після мітингів, бо привид любив обмінюватися враженнями з паном Богданом. А це якось він завітав несподівано, украй схвильований, розмахував руками і вимагав найрішучіших дій, тому що, наскільки вдалося зрозуміти, дуже цінні, старовинні, безсумнівно у у мистецькому плані реліквії загрожувала небезпека. Руснаки завітали до пана Богдана в гості, коли засутеніло, з'явився привид із знаками, пояснив, що на заході України на місці великої битви нависла загроза над козацькою реліквією, шаблею. Розділ третій, у якому з'являється елегантний незнайомець. Отож руснаки зібралися в мандрівку. Тато позичив у пана Богдана намети карту автошляхів України. Мама напекла пирогів, помпушок млинчиків, насмажила котлет і наварила повний термос кави. За кермо сів тато. Дорога стелилася, ніби хтось розмотував безкінечний сірий сувій. Обабіч летіли кучеряві посадки, а вгорі пливла хмарка, бо й вона подалася в мандри. Сьогодні я мила руки вздвижі. Тетереві побродила в річці горині за містечком Гощою. І верпині навіть скупалася, що правда, ненароком перелічувала Наталочка. Загинаючи пальці, під Житомиром у сосновому бору ми обідали. У Новограді Волинському пили каву, а над горинню підвечіркували. Машці також пора підкріпитися, бо вже кінчається бензин, сказав тато. Вони звернули до першої ж бензозаправної станції, що трапилася по дорозі, і Наталочка стала розім'ятися. За ними різко загальмував чорний джип, із затемненими вікнами, з якого вийшов хлопець, і також став проходжуватися, злегка накульгаючи, мабуть, засидів у машині ногу. Він був елегантний та модний, до неможливості, зачесаний так гладесенько, що волосся лежало, мов прилизане, тільки на маківці настовбурчувалося двома невеличкими горбочками. Хочеш, я вгадаю, куди ви їдете? спитав він, окинувши оком на талочину вишиванку. У Берестечко, на завтрашній урочистості. Дівчинка ствердно кивнула, і на його губах заграла скептична посмішка. Ха, помітингуєте, поспіваєте ще не вмерла, покричете слава і ганьба. Старі взялися за твоє патріотичне виховання, чи не так? Ніхто ні за що не взявся, відказала Наталочка. Насмішкуватий тон незнайомця зачепив її за живе. Мені самі цікаво, і ми не просто мандруємо, ми ще й маємо дуже важливу справу. У хлопця в очах зблиснуло зацікавлення ага, знай наших, але тут же і згасло, Сховалося за іроничним прижмурком. У вас виявляється справа, якщо ви хочете знайти реліквію, то на що їдете в Берестечко? Наталочка сторопіла. Звідки ти знаєш про шаблю? вражено спитала вона. Отже і це я вгадав два нуль, на мою користь. Ви шаблю шукаєте, засміявся незнайомець і пояснив ошелешеній наталочці. Ми також її шукаємо. Та ж ситуація, привид і так далі. Он воно що? Напевно, привид просто перестрахувався, з'явився не тільки до пана Богдана, а й до цих людей. І вся розгадка. Трохи прикро, але що вдієш, може, руснаки видалися йому не дуже тямощими. Мене звати Антип, відрекомендувався хлопець, тож навіщо ви їдете в Берестечко? І як навіщо? Шабля десь на бойовищі чи у фортеці, найімовірніше, під Берестечком, бо то місце великої битви. От-от, саме це я і мав на увазі, на бойовищі, чи у фортеці, наголосив антип на останньому слові. А ви обрали що більше до вподоби, вам аби не прогавити свята, помітингувати, пісень погорлати. Ох, ці щирі українці. Ми не забули про фортеці, похмуро зауважила Наталочка. Якщо в Берестечку нічого не відшукаємо, то напевно повернемо в Олесько. Але на мітинг передусім, перкнув антип, на козацьких могилах буде тлум, гам, юрби народу. Там музей, заповідник, і давно все вже знайдено, що тільки можна було знайти. Туди немає за чим їхати, лише змарнуєте час. Наталочка зніяковіла. Схоже, хлопець сказав правду. Можливо, ці люди знають про шаблю трохи більше, може, привид пояснив зрозуміліше. Фортець і замків є чимало Волеську, у хусті, у Кам'янці Подільському, вів далі антип. Раз уже ми займаємось однією справою, давайте діяти злагоджено. В одній фортеці їдьте ви, а в інші ми. Так швидше досягнемо успіху. Він гарно придумав, але дівчинка тільки зітхнула. Він не знав наталочиної матері. Минути берестечко, бувши за крок від нього, та ще й тоді, коли туди їдуть усі порядні українці, ні. Цього їй краще не казати. А ти й не кажи. Навіщо все розказувати? Краще й не згадуй, що шаблю ще хтось шукає, засміявся Антип, чи ти ніколи не хитрувала. От і схитруй, коли їхатиме через дубно, підмов батьків зупинитися і розпитай про шаблю в тамтешньому замку. У дубні також є замок, а вже ж, непогано збережений та досить відомий. Ти хіба не читала Тараса бульбу? Та ти що? Той самісінький замок з підземним ходом, як у повісті. Антип заговорив про Лубенські підземні ходи, у яких міщани зберігали вина та скарби, про золото і коштовну зброю володарів замку князів острозьких. Якщо знайшли княжу щаблю, то уявляєш, яка вона. Наталечка уявила їй в очах заряхтіли діаманти. І таку шаблю вратують завдяки тобі. лукава підморгнув Антип, бо це ти придумаєш зупинитися в дубні. Ти напитаєш її сліди, чого доброго станеш відомою на всю Україну? Та ну, заперечила дівчинка, але її очі зачаровано заблищали. От як би справді так сталося, мама здивувалася б, і тато, і дядько Богдан, і привід більше не крутив би їй дулі. А вже ж, задля цього варто трішки схитрувати. Не хвилюйся, ми повернемо вдобно. я вмовлю батьків, сказала вона. Ти добре, а ми тим часом рвонемо до Кам'янця Подільського. Діти попрощалися, і Наталечка побігла до Машки, яку давно заправили. «Глядиш, не підведи! гукнув услід Антип. Усмішка щезла з його лиця. Тонкі губи стислися, а в очах зблисли червонясті вогники. Але Наталочка вже його не бачила. Розділ четвертий, у якому плани несподівано міняються. Дубно виявилося чистим затишним містечком. Замковий двір дихав спокоєм і літом. Ним вешталися численні туристи і екскурсоводи розказували їм усілякі дива. Роснаки собі зазирнули в кожен куток, оглянули вежі і палаци. Наталечка питала про шаблю, але всі, до кого вона зверталася, лише знизували плечима. Навряд чи її могли знайти в дубні, казали екскурсоводи і чергові в музейних залах. Це була б сенсаційна знахідка у містечку, тільки говорили про неї. Нарешті батьки повернули до готелю. Шаблі не було, і з цим належало змиритися. Принаймні не було в дубні. Дівчинка сіла біля готельного вікна і замріяно задивилася, як сонце спускалося за міські дахи. Де й минав, залишивши їй купу вражень. Знизу долинав легкий гомін, шурхотіли невквапні кроки. Гурт молоді, отаборившись на лавочці під готелем, раз по раз вибухав гучним сміхом, та ще когось наполегливо кликали: Наталю, Наталю! Голос видався їй знайомим. Вона вихилилась з вікна, роздивляючись, хто ж то гукає. Унизу стояв. Антип. Побачивши її, він замахав руками, мовляв, виходь скоріше. Антип, тут у дубні? Мам, я вискочу на хвилинку. Там ну той хлопець. Скоромовкою випалила Наталочка. і вилетіла за двері, перш ніж мама буде щось уторопала. Антип, як і вдень, був супермодний та прилизаний, а на ногу і тепер накульгував. У чому справа? Щось сталося? Чому ви не поїхали в Кам'янець? У вас поламалось авто? Дівчинка всипала його запитаннями, як горохом, але Антип проігнорував їх, ніби і не чув. Мов повернулася ледь не з півдороги, загодково помідовив він. Маю важливу новину, власник шаблі вже напитав покупця і навіть домовився про зустріч. І знаєш, звідки він? З Дубна. а покупець із Кам'янця Подільського Ха-ха. Так що ми з тобою вгадали, де шукати, чи не правда?» засміявся хлопець. Мабуть, відгадування таємниць було його хобі. Зустріч завтра вранці, але не вдалося вияснити, де саме, чи то в Кам'янці на турецькому мості, чи під дубном у Тараканівському форті. Тому ми й повернулися. Потрібна твоя допомога. Наталочка злегка зашарилася. Он як… Цим людям вона потрібна, і неважко вгадати навіщо, раз невідомо, де зустріч, то треба чатувати в обох місцях. І все ж мені дивно, задумалась дівчинка. Власник із дубна, а в місті про шаблю ні слуху, ні духу. Ото бачиш, який він обережний. У цьому і проблема значить, намислив щось лихе. Це все вам розповів привід? перепитала Наталочка. Не нам, а нашим знайомим у Києві. Але як він сказав, про які міста йдеться, він що, пояснив це, розмахуючи руками. Ну, йому показали карту, і він тицинув, куди слід, знизав плечима антип. Дівчинка зніяковіла ці люди справді тямущіші, ніж руснаки, а вона ще і випитує, ніби не довіряє. І що ж нам треба зробити, поцікавилася вона. А вже ж піти в Тараканівський форт, як вона і думала, але їй самій без батьків, Антип з досади аж зітхнув, що в дії школи іншої ради немає. Треба з'ясувати, хто ці люди принаймні запам'ятати номер їхнього автомобіля. Та коли в форті вони побачать кого небудь стороннього, це наполохає зловмисників, зате на дітей зазвичай не звертають уваги. То підеш, не боятимешся, запитливо глянув на неї Антип. Чомусь недоречно пригадалася, що форт небезпечний, принаймні так казав екскурсовод. Проте Наталечка рішуче стріпнула чубчиком. Ото ще я не боягузка, аби лише батьки дозволили. А навіщо їх питати, коли можна, схитрувати? Бачиш, я вже заговорив віршами, антип полегшено розсміявся якщо тебе не пустять, усе полетить реберть, тому я придумав дотепний план. Він розказав, як уладнати справу. Усе просто і легко. Батьків доведеться обманути. Задля шаблі, задля її порятунку, трохи мулько на душі, але то нічого.